всіх, хто має таке щастя, як я, мати живу матір поруч з собою, прочитати ще один з своїх віршів. Якби на світі сонця не було, ми б вижили однак, бо є в нас мати. Вона дарує радість і тепло, допомагає труднощі долати. Але якби не приведи Господь, у нашому житті її не стало, ніяке із небесних би світил нас від біди тоді не врятувало. Отож цінуймо кожну світлу мить, шануймо матерів не тільки в свято, бо на тому й тримається наш світ, допоки нас чекає.